А в Америці День бабака під загрозою. Чому цього року зоозахисники намагалися зірвати свято і чи виживе традиція? Дмитро Анопченко про дивну історію, якої поки що немає розв'язки. Погода – вічна тема для розмов. Якою буде весна, теплою чи зимною? Це питання американців хвилює не менше, ніж рішення Конгресу щодо імпічмента Трампа. І запитують про це не тільки у метеорологів з їх суперкомп'ютерами, але й у знаменитого бабака. Точніше, знаменитому Філу, який живе на індичій гірці у містечку Панксатоні у Пенсильванії, що відомий ще й завдяки американській комедії «День бабака». Передбачити погоду, спостерігаючи за поведінкою пухнастого метеоролога, тут щороку намагаються ще й з 1887 року. Правила прості. Якщо день похмурий і бабак спокійно виліз, зима скоро скінчиться і весна прийде ранішня. Якщо ж день сонячний, бабак бачить свою тінь і ховається, то і зимно буде ще 6 тижнів. Бачу свою тінь ще 6 тижнів зими. 2 лютого картинку з Пенсильванії звично передають всі центральні телеканали. Країну цікавить, що передбачить бабак. Здавалося б, традиція давня, традиція, яку всі люблять. Втім, зараз категорично проти виступили зоозахисники. Навіть конгресменів задіяли. Кажуть, бабаку не подобається, що його серед зими розтормошують і намагаються витягти з нори. Тому цілком серйозно пропонують замінити його роботом. Впливова міжнародна організація по боротьбі за права тварин не на жарт схвильована. Кажуть, бабак переживає страшенний стрес, коли його витягають перед натовпом. Мовляв, через це у пенсильванців вже котрий Філ. Бувало, що тваринку замінювали схожою. Згадали і знаменитий випадок, коли бабак мера міста покусав за вухо. Коли чиновник під час церемонії надто довго і міцно тримав Філа в руках. Місцеві тоді віджартовувались. Він справді був агресивним, можливо, просто розхвилювався, відчувши весну. Але екологи не здаються. Їхня пропозиція – дати бабаку спокій, а погоду нехай електронна іграшка передбачає. Її можна до інтернету під'єднати, тож і прогноз буде кращий, адже у бабака точні всього-то 40%. Але у Пенсильванії не просто образилися, розлютилися, кажуть, нікому не віддадуть свою традицію. Тож і сьогодні чекатимуть. А що передбачить бабак? Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».